Бліц-турніром відзначили Всесвітній день шахів у Миколаївському шаховому клубі. Віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко розповів кореспондентам Суспільного, що змагалися 30 учасників. Найстаршому Олександрові Петрику 84 роки, наймолодшому Павлові Узуну 9. Павло займається шахами з 4 років. Напередодні турніру, під час тренування, він розповів про свою найбільшу перемогу. Торік у грецькому місті Салоніки він виборов срібло чемпіонату Європи серед гравців віком до 8 років. Говорить, що у фінальній партії зіграли близько 70 ходів. Мені подобаються фігури, те, що я вибираю свій хід сам. Дуже багато друзів знайшов. Та дуже багато кубків, медалів, турнірів багато, мандруєш. Павло почав займатися шахами, взявши приклад зі старшого брата Володимира, каже батько юних шахістів Андрій Узун. Діти стають комунікабельні, вони їздять на шахові збори, турніри, вони дуже полюбляють нові знайомства у них. По всій Україні у них вже майже по всій Україні є знайомі шахісти. Вони їх зустрічаються, вони вітаються, знають друг друга, знають, хто звідкіля, хто має який розряд, хто як грає. І вони це загартовує їх, розвиває, загартовує. Дітям подобається, а як дітям подобається, то і нам, батькам, подобається. Наразі, говорить батько, обидва брати мають перший розряд з шахів. На турнірі, присвяченому Всесвітньому дню шахів, вони на рівних грали зі старшими і більш титулованими спортсменами. У підсумку Володимир став 9-м, Павло – 14-м. Ми граємо бліц-турнір, кожному учаснику дається 3 хвилини плюс 2 секунди додавання за кожний хід. Грають 11 турів за швейцарською системою. Тут у цих змаганнях беруть участь кваліфіковані шахісти від першого розряду та вище. Ті, що зараз перебувають в Миколаєві, зазвичай у нас змагання більш масштабніші, але маємо те, що маємо. Треба за короткий проміжок часу, інколи це секунди, знаходити комбінації, знаходити кращі ходи. І, звичайно, глядачам більше всього подобається, коли в двох учасників залишається по декілька секунд, і гра набуває такого непередбаченого характеру, що може будь-що статися на дошці. Швейцарська система, каже Дмитро Горощенко, є дуже справедливою. Пари формуються у залежності від результату кожного туру, сильніші грають із сильнішими. Відповідно, слабші теж борються між собою. Переможці турніру отримали грошові призи. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.